Так, така ось ситуація. Тут, в принципі, я буду розмовляти виключно українською мовою, тому що жителі, які знають, що ти з України, якщо ти балакаєш на російській, вони, в принципі, не можуть второпати, чому ти балакаєш російською, наприклад. Оце от такий ось магазинчик ламповий. Зі всякими штуками, приблудами. Це стародавній Пакман. Якщо ти не знаєш, що таке Пакман, ти не знаєш, що таке Денді. Я навіть не буду діставати, я просто покажу вам. Просто подивіться на ці розміри. Їх тут сотня. Або з дві. Ось така от. А, так. Ще тут я забув. Я навіть таких коміксів не знаю. О, хто є фанатом ігрових консолей, дайте мені знати, що це таке. Якщо хочете, то я можу для вас це придбати. 75 баксів. Плюс на пиво, плюс на ЗСУ. Якось так. Значки. Дякую, що завітали в наш магазин коміксів. Далі буде.